І це та головна героїня, за яку ти будеш вболівати усім своїм серцем. Тому що вона, як ніхто, заслуговує на щось найкраще, що може із нею статися. Головний герой теж у нас не пасе задніх. Він якраз намагається бути тим, хто її вартий. Але все ж таки, мені здається, що у цій книзі жіночий персонаж сильніший, чим чоловічий. Вона розумна, вона просто надзвичайно розумна. Вона готова ризикувати, вона готова піти на самопожертву заради багатьох речей, і вона це все робить. Він, мені здається, більше закоханий такий герой, по ньому краще проявляється любовна саме лінія, по ній пішла саме лінія боротьби.